Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Мамо, і що я хочу їсти, мамо? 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 Тетяна Зайченко вбита. Працювала завскладом на базі обласної споживчої спілки. Робочі години бази – з 7 до 5:15. З чоловіком Тетяна розлучилася 3 роки тому. Поки жінка була на роботі, за її донькою наглядала літня сусідка Галина Швачко. За це Тетяна віддячувала їй грошима та продуктами. Коли дочка приходила зі школи, Тетяна зазвичай вже була вдома. Вона поверталася з роботи власною автомашиною близько 4:00. На місце пригоди прибула оперативна група на чолі зі слідчим Ростовської обласної прокуратури Павлом Івановичем Маркеловим. О, добре, що дівчинку сусідка забрала. Ну, що скажеш? А? У судмедексперта вже були попередні висновки причини смерті. А, померла миттєво. Кілька ударів тупим важким предметом. Били ззаду. Мабуть, чимось схожим на молоток або обух сокири. Угу. Ну, знаряддя вбивства хлопці вже шукають. Ой-ой. Павло Іванович, там... Криміналіст доповів про результати огляду перед покою. Йду. Біля замка було помітно чіткий кривавий відбиток пальця. Мабуть, вбивця відчиняв двері і залишив відбиток пальця. Зрозуміло. А де Валера? А у сусідки, яка дівчинку забрала. Галина Швачко сказала, що приголомшена дівчинка заснула, як тільки торкнулася щокою подушки. Що ви можете розповісти про вбиту і її колишнього чоловіка? Толя хороший чоловік. Дитину обожнює, не п'є зовсім. Працює на відповідальній роботі. А в Тетяни були чоловіки після розлучення? Ну, звісно, були. Ну, молода, красива жінка. З Толею вони скандалили. Але тільки через дитину. А це взагалі не твоє діло! От побачиш, ще раз Олечка поскажеться, що він на неї руку підіймав. Посаджу обох. Олю ніхто не чіпав і не налаштовує дочку проти матері! Доброго дня, Галина Іванівна. Доброго дня. Обох посаджу. А він мав на увазі співмешканця Тетяни? Хамло він, цей співмешканець. І до дитини ставився погано. Сама бачила. Не чіпай мене!
Мама сказала загнати тебе додому. Ні! Ти чого в дитину вчепився, га? Це тобі не валізи тягти. І ти не в себе у вагоні. Не твоє діло, ша! Як це не моє? А з Олею хто сидить, коли ви з Тетяною на роботі, га? Та не за спасибі ж. Вона тобі і гроші дає, і ще дещо підкидає. А ти в наші розрахунки з Тетяною не лізь. Не лізь, це вже точно не твоє діло. І не смикай дитину! Що сказав? Скажіть, а хто батькові розказав? Ну так дитина й розказала. Бо цей Відька ж її шарпав і шарпав. Відька? Значить, Віктор? А прізвище? Та яке там прізвище? Відька та й Відька. Після розлучення закон завжди на боці матері. Так склалася судова практика. Діти залишалися жити з матір'ю, і вона вирішувала, коли і скільки батько бачитися з дітьми. У колись щасливій родині Зайченків, як це часто буває, через розлучення батьків найбільше постраждала дитина. Зі свідчень сусідів і знайомих виходило, що Тетяна приділяла дочці мало уваги. Вона влаштовувала особисте життя. Саме невідомий співмешканець, ймовірно, залізничник, став першим підозрюваним. Правда, мотив убивства був незрозумілий. Оперативники схилялися до того, що мають справу з елементарним побутовим злочином. П'яна сварка і безглузда смерть. Здавалося б, завдання просте – розшукати співмешканця вбитої. Але свідчення іншого сусіда дали слідству ще один напрямок. Вибачте, ви міліціонер? Так. Це ви вбивство Тетяни Антонівни розслідуєте? Так. Я знаю, хто вбивця. Бандит до неї в квартиру йшов. Ну і морда у нього. Тюрма за ним плаче. Я його бачив. Чекайте, а ви просто так по морді визначили? По його злочинних діях. Це було 3 години тому. Я якраз виходив зі своєї квартири. Обережніше. Очі роззуй, очкарик. А ви тут не командуєте. Я в своєму домі. Ви взагалі до кого йдете? До кого хочу, до того йду. Тобі що? Сам бачу. До Тетяни. Я буду до міліції скаржитись. Ходять тут, ходять. Давай, лижник, здуй звідси. А чому ви вирішили, що цей громадянин міг убити Тетяну Зайченко? Бо він зайшов до неї в квартиру. Як до себе додому. А о котрій годині це було? О 4-й. Початок 5-ї. Я тренуюся по годинах. Скажіть, а ви могли б упізнати цього громадянина? Я погано бачу. Поки я себе в порядок приводив. Розумієте, я не впевнений. Під час розмови із сусідом до під'їзду зайшла молода жінка. Оперативник раніше її не бачив, тому вирішив зупинити. Так, хвилиночку. Ви вільні. Зачекайте. Ви хто така? Я вибачаюся. Ви хто? Міліція. Малікова Юлія Костянтинівна, класний керівник дитини з 44-ї квартири. Зачекайте, Олі Зайченко? Так, і ви сюди. Нащо одразу міліція? Тетяна Антонівна виправляється. Всі свої помилки вона зрозуміла. Не треба міліції. Контролю громадськості достатньо. Проходьте. Дізнавшись про загибель Тетяни Зайченко, вчителька була приголомшена і не одразу змогла відповідати на запитання. Я вас розумію, але все ж таки, будь ласка, заспокойтеся. Потрібно, щоб ви відповіли на декілька запитань. Який жах. Скажіть, ви домовлялися про зустріч? Тетяна Антонівна телефонувала мені вчора. До неї приходив батьківський комітет класу. З якого приводу? Класний керівник повідомила. Оля Зайченко – проблемна дитина. Вчиться погано, неохайна. Мати на батьківські збори не приходила. Сусідка згадувала про це. Так, я сигналізувала ще в вересні.
Але потім ми поговорили з Тетяною Антонівною, і ніби все почало налагоджуватися. Але якщо все нібито почало налагоджуватися, навіщо приходив цей комітет? Ну так треба. Сигнал був. Плюс комітет ходить за розкладом. Але Тетяна Антонівна не впустила батьківський комітет. А з якої причини? Я точно не знаю. Але нібито була п'яна, ще й не одна, з чоловіком. Як сказала завуч мені, чоловік нервував. Чоловік нервував? Так. Сищики все більше схилялися до того, що причина загибелі Тетяни Зайченко крилася в її стосунках із чоловіками. Нахабна поведінка її нових знайомих, навіть їхній зовнішній вигляд, викликали негативну реакцію сусідів. Правоохоронцям треба було якнайшвидше встановити особу співмешканця Тетяни, залізничника Віктора, і загадкового гостя з нахабною фізіономією. Він, за словами сусіда, увійшов до квартири Тетяни як до себе додому за кілька годин до того, як її мертве тіло знайшла 10-річна дочка. Можливо, про цих людей щось знав колишній чоловік Тетяни. Повернувшись ввечері зі школи, 10-річна Оля Зайченко знайшла свою матір Тетяну мертвою. Жінці нанесли кілька ударів тупим важким предметом, вона померла миттєво. Виявилося, Тетяна зловживала алкоголем. Після розлучення зав'язала відносини із провідником на ім'я Вітя. Той поводився грубо, ображав доньку Тетяни. З цього приводу колишній чоловік Тані сварився з нею. В день вбивства сусід бачив, до Зайченко завітав підозрілий чоловік. Це було за кілька годин до виявлення тіла. Здравствуйте. А що трапилось? Де Оля? Тетяна де? Сідайте, будь ласка. Слідчий прокуратури Маркелов. Ваша дочка знаходиться у сусідки, ну а колишню дружину вбили. Та я це вже зрозумів. І що, чим я можу вам допомогти? Де ви були сьогодні в період з 16 до 18 години? Ви що мене підозрюєте? В цей час я був на нараді. А хто це може підтвердити? Ну, як начальник, колеги. Де ви працюєте? Обласне управління статистики. Заступник начальника. І взагалі, ви повинні затримати співмешканця Тетяниного. Він її бив. Він піднімав руку на мою доньку. Так, а чому ж ви не звернулися до міліції? А що ж я напишу в заяві? Вона горою за нього. Вона б все заперечувала. І взагалі позбавила мене можливості спілкуватися з моєю донькою. Я чув, Тетяна випивала, а вона завжди любила випити погуляти. Та ні, ви знаєте, це все посада. Її призначили совскладом, і з цього все почалось. Пізно приходила додому, мовляв, робота. А у самої синці на руках і на шиї, ніби від поцілунків. Олею взагалі не цікавилось. Я ходив до школи на збори і сидів там серед матусь. Так, а ви намагалися щось зробити? Так, одного разу я прийшов розібратися. Оля якраз була на танцях. Але ви знаєте, як тяжко усвідомлювати своє безсилля. Ти все сказав? І що? Ми з Танькою скоро розпишемось, ясно тобі? Так чи ні, Танюк? Розпишемось. Чув? Так що так. І Ольки не буде більше. Зайченко. Я її дочерю. Буде богатир. Ольга – богатир. Ти маєш право, а згоди я не дам. А куди ти дінешся? Танька на тебе заяву накатає? Ти Ольки взагалі не побачиш. Ти мені все життя скалічив. Оля вже Вітю любить. Знає, як вона його любить. А ну давай, шуруй звідси, поки Оля не вернулась. Давай, якщо не хочеш, щоб тебе в міліцію на очах у дочки забирали.
Ось ви сказали «Богатир». Це прізвище? Так, він провідник. Ага. Валера, бери хлопців і вперед. Але Оля буде жити зі мною. А ви один живете? Так. Скажіть, свою колишню дружину ревнували? Та ні, ви знаете, якби не донька, взагалі б забув. Зустрічаюсь з хорошою жінкою. Плануємо одружитися. Ну, трохи згодом. Оперативники перевірили, Анатолій Зайченко справді у день вбивства був на нараді. З 16 до 6:30. Таким чином він ніяк не міг перебувати у квартирі своєї колишньої дружини. А от Віктор Богатир міг. Як встановили сищики, він працював провідником плацкартного вагона поїзда «Ростов-на-Дону-Москва». Поїзд вийшов з Ростова-на-Дону 16 лютого о 17:35 і повинен був повернутися вранці 18 лютого. Слідчий Маркелов прийняв рішення затримати Віктора Богатиря після його повернення до Ростова. Правоохоронці чекали Віктора Богатиря біля пральні станції «Першотравнева», куди він мав здати брудну білизну. Громадянин Богатир? Ну? Міліція, вам доведеться приїхати з нами. А білизну вкрадуть, хто відповідатиме? Білизну приймуть. З нестачею? Мені воно треба. Що ти хер? Що вам треба? Зараз сам дізнаєшся. Поїхали. Коли Віктор Богатир почув від оперативника про загибель Тетяни, відреагував дуже емоційно, так, ніби для нього це була несподівана і дуже трагічна новина. Танька. О котрій годині ви пішли на роботу? Об 11. У депо коли були? Близько 12. Закрутився, ну, як завжди. Кудись виходили? Куди? Там тільки встигай. Текстан перевірити, збори у начальника поїзда. Білизну прийняти. Чай, цукор, склянки. Добре, добре, добре. Хто може підтвердити, що ви весь час були на місці? Начальник поїзда. Нападниця. Провідники інших вагонів. Тайка. Плачете. А сусіди кажуть, ви на загиблу руку підіймали. На її дочку. На дитину? Та ніколи. А Танька? Ну, натура в мене така дурна. Я ж люблю Таньку. Любив. Ви думаєте, я не розумію? Які там сусіди? Це чоловік її колишній на мене наговорив. Вони за дочку воювали. От він її... Історія другого пілота Валентина Ненарокова з фільму «Екіпаж», який намагався відвоювати у дружини право виховувати сина, не придумана сценаристами. Суд лише у виняткових випадках залишав дитину батьку. В цих випадках закон предусматривает равные права обоих родителей, но на практике. А допустим, женитесь. Где гарантия того, что ваша новая жена будет хорошо относиться к ребенку? Тому відчайдушною формою боротьби за свої права ставало викрадення батьком дитини у колишньої дружини. Такі випадки не афішувалися, але час від часу у різних містах ходили чутки про зникнення малюка і його тата. Не тільки суди, а й громадська думка однозначно були на боці мами. У народі вважалося, що яким би добрим не був тато, він рано чи пізно приведе до хати мачуху. І як би погано не жилося дитині з відчимом, з мачухою все ж гірше. Це підтверджувалося і в багатьох фільмах – від «Попелюшки» до «Підранків». Доброю лише була героїня Тетяни Дороніної у фільмі «Мачуха». Чоловіка ми перевірили. А ось ви? Скандали влаштовували. Так, це підтверджують члени батьківського комітету, сусідка. Ну, а як було не скандалити? Училка
влаштовувала інтриги. Танька для неї стільки добра зробила, а вона... Якого добра? Вона вдяглася і взулася у Таньки на базі. А сама на нас комісію нацькувала. Танька їй потім все висказала. Попередила, гудзика більше не отримає. Коли ви в останній раз бачили Тетяну? Ввечері, 15 лютого. 16-го Танька Вольку до сусідки відправила. Сама на роботу поїхала. А я спав. Я любив Таньку. Їй хтось погрожував? По роботі нервувала. У неї директор бази – звір. Їла її поїдом. Ганяла зранку до вечора. Неприємності? Після роботи Танька була вся на нервах. А що? Не знаю. Провідник Віктор Богатир не мав можливості відлучитися під час підготовки поїзда до рейсу. Все, що він робив, розписано у цій пам'яті. Начальник поїзда і провідники підтвердили, Богатир нікого не просив підмінити його. Він підготував вагон чітко за графіком. Але його слова про конфлікт Тетяни Зайченко з директором бази навели правоохоронців на думку. Вбивство могло бути пов'язане з роботою загиблої. Класного керівника Юлію Малікову оперативники зустріли біля школи. Юлія Костянтинівна, добрий день. Ну, ось бачите, минулого разу ви до нас, сьогодні ми до вас. Добрий день. Минулого разу я не до вас, а до учениці йшла. До учениці чи до її матері? Співмешканець загиблої сказав, що вона дуже уважно до вас ставилась. Це ви про що? Ну, не всі ж батьки возять вас на склад отоварюватись. А он воно що? Я зранку до вечора в школі. Вдома зошити. До уроків готуюсь. Мені ніколи, вибачте, за колготками в чергах стояти, тому й поїхала. А чого ви так нервуєте? Я хочу лише дізнатися, якщо у вас були такі довірливі відносини, і вона робила вам подарунки, можливо, розказувала? Вона не робила мені подарунків. Так, їхній водій возив мене на базу. Я купила пальто, інші речі. Купила. Втім, ви маєте рацію. Я й сама не рада. Там такі відносини, ти мені, я тобі. Там всі вважають, що зробили тобі ласку. Все, ти їхній боржник. Водій бази і той чіплявся. Як саме? Не за так я, мовляв, тебе вожу. Обличчя бандитське, а вигляд як у науковця. Чорна куртка і шкіряний портфель. Чорна куртка і портфель? Так. То що це за чоловік у чорній куртці? Він директора бази возить на Волзі. По дорозі став... Таке став говорити. Чіплявся? Загалом так. А ти подумай, у барахлі цьому купатись будеш. Все в тебе буде. Пустіть мене. А телефончик, номер квартири? Пустіть мене! Прошу. Все одно дізнаюсь. Там у них на базі ще ті фізіономії. Ви на них тільки подивіться. А цей водій і до Зайченка додому приїжджав. Зачекайте, звідки ви це знаєте? А ми поруч живемо. Я не раз бачила ту Волгу біля її будинку. Добре. Дякую вам. До побачення. До побачення. В інформації про те, що на базі промтоварів крутяться люди з кримінальним минулим, для оперативників не було нічого дивного. Все частіше і частіше магазини, ринки та бази ставали офіційним місцем роботи вчорашніх злочинців, які заявляли, що покінчили з темним минулим і стали на трудовий шлях виправлення. Я тебе вважаю, ти мене вважаєш, ми з тобою.
Уважаемые люди! Економічні відносини у суспільстві, яке пишалося своєю плановою економікою, все одно базувалися на ринкових принципах. Тільки роль грошей виконували зв'язки і знайомства, які давали право володіти тим, чим інші володіти не могли. Тому таким важливим було збереження дефіциту. Ти купив, я купив, ми його не любимо, а то я купив, все купили. Гонитва за речами, яких нема на полицях магазинів, висміювалась сатириками і дістала гостру назву «речизм». Але насправді речі мали значення. Вони демонстрували статус людини. У деяких сферах – науці, медицині, журналістиці – існували певні обмеження на обіймання посад за принципами походження, національності, спорідненості. Але у сфері торгівлі таких обмежень не було. Належність до нацменшини, сумнівне походження і навіть судимості не перешкоджали у влаштуванні на посаду вантажника відділу килимів або обліковця меблевого складу. Саме тому у сфері торгівлі часто панували закони, близькі за своєю суттю до законів кримінального світу. Треба було з'ясувати, які мотиви могли бути у директора бази чи у її підлеглих. Для цього сищики вирушили туди, де працювала Тетяна Зайченко. Валера. На базі сищики одразу побачили ту саму «Волгу» і чоловіка у чорній куртці. День добрий. Прокуратура. А ви? Покатило, водій. Тобто саме вас бачив сусід загиблої Тетяни Зайченко? Ну, був я там, то що? А те, що час вашого приїзду збігається з часом її загибелі? Та ви що? Я папери привіз, щоб вона підписала. Мертві не підписують. Ну, можна спершу підписати, а потім вбити. Ага. Директора мене відправила до неї. В'ятеро людей про це знають. А я хлопів вбив її, щоб ви мене зразу попалили. Зрозуміло. Де директор? У себе. Далеко не йдіть. Та я й досі отямитись не можу. Таня до нас молодою ще прийшла на базу. До завскладом доросла. Прекрасно працювала, чудова людина. Завтра похорон. Ми вже гроші зібрали. А що за історія з документами? Чому ваш водій до Зайченко з ними їздив? Таня забула підписати. А в мене, знаєте, з цим дуже строго. От лишила мені папери не підписані на столі, а в мене перевірка. Ну, документи з території вивозити, це, знаєте... Знаю. Вже 20 років, як працюю. Та й наганяй неохота отримувати за дрібниці. Ти сказала Стьопі, хай метнеться туди-сюди, все. Документи на місці, жодних порушень. Дайте мені на них подивитися. Будь ласка. Ну, папку я у вас візьму на деякий час. Це заборонено. А нічого. Оформимо вилучення за всіма правилами. Та й що ж це ви, Марія Ільївна? Водію можна, а співробітникам міліції заборонено? Досвід та інтуїція не підвели слідчого Маркелова. Експерт встановив, що на деяких документах підпис Тетяни Зайченко вміло підробили. Дата на паперах – день її смерті. Водій директора бази Степан Покотило запевняв, що Тетяна підписала документи сама. У слідства з'явилися серйозні підстави не довіряти його свідченням. Слідчий направив оперативників затримати водія. Оперативники знайшли Степана Покотило на території бази промтоварів. Зрозуміло. По мене? Давай, виходь. Здаюсь. Давай, ворушись. Руки за спину.
Іди в машину, сідай. Проходь, проходь. Покотило зрозумів, що мовчати безглуздо, і розповів, коли він приїхав до Зайченко, то здивувався, що двері в квартиру відчинені. Зайшов, вона вже була мертва. Голова розбита, кровище багато. Зазвичай в таких випадках викликають міліцію. Я спочатку так і хотів, але я подумав, у мене дві ходки. Не повірять. Закриють. Втекти. Повернувся на базу. Марсі все розповів. Директору бази Жуковський. Так. Вона мене прикрила. Підписи намалювала. А мені громадянка Жуковська повідомила, що підписи підробили ви. Вона на мене зла. Я ночую в неї. Ревнує вона мене. Ночуєте в Жуковської, а непристойні пропозиції робите вчительці Маліковій. Цікаво. Поскаржилась, зараза. Розумієте, Малікова вона така тендітна, худенька. Приглибити хочеться. А Машка вона на солдата схожа. Відбитки пальців Степана Покотила залишилися у квартирі загиблої Тетяни Зайченко. Але чіткого мотиву у водія начебто не було. Підробити підпис Зайченко він міг і не приїжджаючи до неї додому. З усього виходило, що він дійсно сподівався застати Тетяну живою. Нових версій у слідства не було. Слідчий Маркелов дуже розраховував на те, що 10-річна дочка Тетяни вийшла з шокового стану, і він зможе поговорити із дівчинкою. Повернувшись увечері зі школи, 10-річна Оля Зайченко знайшла свою матір Тетяну мертвою. Жінці нанесли кілька ударів тупим важким предметом. Вона померла миттєво. Тетяна працювала завскладом бази промтоварів. А за кілька годин до того, як виявили тіло, до неї приходив Степан Покотило, водій директора бази, аби підписати робочі папери. Але експертиза показала, підписи на цих документах – підробка. На допиті Покотило зізнався, коли прийшов до Зайченко, вона була вже мертвою. Степан був раніше засуджений, тому вирішив нікому нічого не казати. Будь ласка, проходьте. Олочка, ось ці дядечки хочуть з тобою поговорити. Доброго вечора. Здрастуй, Оля. Оля, розкажи, що було, коли ти прийшла додому. Як увійшла, що робила? Я сильно поспішала. Зошит. Там зошит лежав з російської мови. Я про нього забулась. Ми здавали зошити на перевірку. Нам їх не віддавали. А він вдома, на тумбочці. Я ще подумала, звідки він там. Олю, а покажи, будь ласка, нам цей зошит. Ось. Звідки він вдома взявся? А може ти сама його зі школи принесла? Ні. У п'ятницю ми зошити на перевірку здаємо. А у вівторок нам Юлія Костянтинівна їх віддає. Ну так. Зошит перевірений, ось оцінки.
Але якщо зошити дійсно роздавали у вівторок, то... Олю, а ти ж у вівторок у школі не була. Коли маму вбили, з того дня я в школу ще не ходила. Так. Слідчий Маркелов з'ясував, перевірені зошити з російської мови четверокласники отримали у вівторок 17 лютого, наступного дня після загибелі матері Олі Зайченко. Але Олін зошит виявився у квартирі дівчинки у день убивства Тетяни. Єдиною людиною, яка могла принести зошит у квартиру, була класний керівник, вчителька російської мови Юлія Костянтинівна Малікова. Юлію Малікову затримали біля школи. У відділенні взяли відбитки пальців і порівняли їх із тими, що знайшли на місці злочину. Кривавий відбиток на дверях належить вам. Я все розповім. Розповідайте. Юлія Малікова розповіла. Вона і батько Олі, Анатолій Зайченко, покохали одне одного відтоді, як він став ходити на батьківські збори. Анатолій знав, якщо він одружиться, шанси відсудити дочку у колишньої дружини зникнуть. Ну навіщо вам його дочка? Я безплідна. Я не можу народити йому дитину. Олю, я люблю, вона чудова дівчинка. Намучилася з такою мамою. Ця відьма зателефонувала мені після того, як вони зі своїм співмешканцем вигнали батьківський комітет. Вона мені погрожувала. Як? Обіцяла знеславити мене на весь район. Мовляв, я дарунки люблю. А мені не потрібні її подарунки. Я все купила. Отже... Через це вбивати? Я не хотіла вбивати. Просто понеділок. Я вдома, у мене метод день, я перевіряю зошити. І тут телефонує цей їхній водій, ну той, що чіплявся до мене. Його прізвище Покотило. Я не пам'ятаю його прізвище. Він сказав Стьопа. Алло? Це хто? Покотило нахабно говорив, що зайде у гості. Все одно він їде до Тетяни у справі, а вчителька, мовляв, поруч живе. Так, де ви дізналась мій номер? Вона? Так вона ще й звідниця. Та мені плювати на ваші подарунки. Так, мене вдома нема. Вона йому сказала, що я подарунки люблю. Я одразу ж хотіла піти і видряпати її очі. Що означає «хотіли»? Ви пішли? Я подумала, він туди їде. Якщо його там застануть, подумають на нього. Я їй зателефонувала, вона відповіла. Тетяна Антонівна, я ще не перевірила зошит Олі. Це треба обговорити. Я зараз прийду подивитись. Юлія Малікова діяла швидко та рішуче.
Я розуміла, що водій зараз приїде, тому поспішала. Вона відчинила двері, запросила увійти. Зошит я тримала в руках, потім поклала його в передпокої. Показуйте, що там у вас? Теж мені зошит. Мені пощастило. Мене ніхто не бачив. Я відійшла від будинку. Потім з'явився цей водій. А де ви були? Я спеціально сховалась, щоб подивитись. Він вилетів, як куля, аж тремтів. Да. Я була впевнена, що його посадять. Він же бандит. Куди ви поділи молоток? Викинула його в річку. І сумку теж, вона була вся в крові. А ввечері? Навіщо повернулися до квартири? Я згадала, що забула Олін зошит. Подумала, раптом вийде його забрати непомітно. Не було його там. Зошит. Оля його в ранець поклала. Виведіть. Дівчинка могла б називати її мамою. Могла б. Вчителька Юлія Малікова співпрацювала зі слідством. Суд врахував відсутність судимостей та відмінні характеристики з місця роботи. Юлію Костянтинівну Малікову засудили до 10 років позбавлення волі. Через півроку після згаданих подій Анатолій Зайченко створив нову сім'ю. У його обраниці був син приблизно Оліного віку.